Господь Ісус благий. Господь Ісус благий та вірний. Він хоче, щоб усі були спасені і прийшли до Нього з вірою, вірячи в жертву, яку Він дав для прощення гріхів. Він терплячий і ні від кого не відмовляється. Він терпить наші недоліки та зло. Він робить все можливе, щоб повернути втрачену вівцю. Він змушує своє сонце сходити над добрими та злими. Господь Ісус був готовий залишити всю свою вічну славу і зійти як людина. Він прийшов, знаючи, що в кінці Він страждатиме на хресті заради прощення людства, щоб простити нас з тобою за наше брудне повстання та гріх. Він завжди поруч з нами, тому що Він воскрес і живий. Хто щиро прийде до Нього з покаянням, того Він ніколи не вижене геть. Він чекає на цей момент. Він вірний. Він виконує свої обіцянки. Якщо Він обіцяє покарання чи прокляття за безбожність, Він зробить це. Якщо Він обіцяє милість і нагороду за праведність, Він зробить це. Якщо Він обіцяє, що триматиме нас у своїй могутній руці, що ніхто не зможе вирвати нас з Його руки, Він зробить це. Якщо Він обіцяє, що нас посоромиться, якщо ми посоромимося Його, Він зробить це. Якщо Він обіцяє викинути теплих у лапках християн, Він зробить це. Якщо Він обіцяє, що ніколи не залишить тих, хто слідує за Ним, Він зробить це. Нам потрібно зрозуміти Ісуса, хто Він такий. Ми повинні знати Його і вміти спілкуватися з Ним у молитві. Ми повинні щодня зосереджувати свій погляд на Ньому, будучи керованими Святим Духом. Це привілей належати Царю царів, Господу пануючих. Все марно і загине, але живе Слово Боже Ісус Христос перебуває навіки. Їм усе було створено. Він тримає все разом словом своєї сили. Все, що нам потрібно робити в цьому житті, це належати доброму пастирю, брати та сестри, знати його, слідувати за ним та коритися йому. Ось і все. Це наша гарантія вічного життя. Диявол нічого не може вдіяти з нами. Цей світ нічого не може вдіяти з нами. Вони можуть позбавити нас життя, але вони не можуть торкнутися нашого вічного життя. Боятимемося гніву агнця, який прийде через його благость і святість. Давайте слідувати за ним, тому що ми любимо його і ми любимо праведність.